Мається від запатентованого борщу. Знай, там працюють люди. І швидше за все, що це українці. Гадява. От возьми і одного разу знайди таку возможність, щоб полетіти у космос. І от, знаходячись у невагомості, навіть якщо тобі трошечки млоїть, плавно підпливи до ілюмінатора і звідтиля уважно подивися на земну кулю. Ти побачиш оброблені шматочки землі. Та мукають корови, квохкають кури, і дим здіймається від запатентованого борщу. Знай, що там працюють люди. І швидше за все, що це українці. Есть.